Збройні сили України равно або тире українська паперова армія. Без паперчиків ми не воюємо. Українська паперова армія. Так військові інколи жартома називають Збройні сили України, коли вже армійська бюрократія їм остаточно допікає. А допікає останнім часом вона все частіше. Військові зізнаються, з кожним днем документів все треба більше і більше. Звітів однотипних, але в різні інстанції. Я вам чесно скажу, в мене в службі є людина, поза штатом, звичайно, тому що штату не вистачає на всіх, яка цілими днями робить звіти всім по запросу. Ну, тобто є звіти, грубо кажучи, щоденні, і щотижневі, там два рази на тиждень, і місячні звіти, і є звіти рандомні, які прилітають там в 3 часа ночі срочно подати інформацію по тому, тому і тому. Оця людина займається виключно цією роботою в межах служби. Діловодство – це окремий фах, якому вчать. А військовий, який прийшов нищити ворога, частіше за все не знає всіх тонкощів заповнення необхідних документів. От автомат він вивчив класно. Вивчив класно керування своєю якоюсь бойовою технікою. А коли людина приходить і йому треба написати якийсь рапорт, а рапортів багато треба писати, то виявляється, що там не просто треба написати, а з якимось відступом з одного боку, зверху, справа, зліва, шрифт окремого типу, якщо від руки, то так писати. А треба ще написати правильно щось з великої букви, щось з маленької букви. Міністерство оборони України взялося спробувати спростити процес ведення документації. Для цього влітку має з'явитися застосунок «Армія Плюс». Зокрема, військовослужбовці матимуть стандартизовані шаблони рапортів, які можна буде підписати та відправити в декілька кліків онлайн. Часто чую від бійців скарги про надмірну паперову роботу, заповнення паперових журналів, безкінечні рапорти. Наше рішення – оцифрувати максимально все. Рапорту декілька кліків, посвідчення захисника, відгук щодо служби, скарги та ідеї, комплексна база знань онлайн, можливість для самоосвіти – усе це буде у єдиному місці. Військові кажуть, такі зміни покращать службу. У нашій армії є вже сучасні системи, які поліпшили ведення бойових дій. Тож таке нововведення по душі. Зменшити цей документообіг, автоматизувати його – це, звісно, дуже класно. І це, до речі, позитивно каже про нашу армію, те, що попри все, армія вчиться, і навіть на такому рівні вона намагається покращити. Це з одного боку, а з іншого боку, це значить, що творчі військові люди, професійні, які стали військовими, цивільні люди, стикнулися з проблемою і пропонують вирішення цієї проблеми. Оце супер круто. Втім, яким застосунок буде у дії та чи дійсно він облегшить службу військовим, побачимо вже після виходу цього продукту.